Я забывал і воду в людині, і тут безпосередньо контролювали струму. Вони забігають один з автоматом. Оце ж били його, били. І він вже втрачає координацію, вже починає якби відкидуватись назад. Я його держу, і я вже розумію, що... Дзвонить слідователь і говорить, ми знайшли вашого сина. А я до останнього надіюсь, що він в плену. Слідство «Інфо» раніше розповідало про окупантів, які катували людей тут, в ізоляторі тимчасового тримання. Сюди цивільних приводили і вибивали з них інформацію. Звідси починався шлях затриманих, їх завозили на вузький двір. Ті, кого затримували, були обов'язково або зав'язаними очима, або шапки на них одягали, мішки, можливо, ті, щоб вони не бачили. А безпосередньо в цій кімнаті людей били дуже сильно, били в коридорах, били майже щоночі показово біля камер в коридорах, щоб всі чули. Такі демонстраційні такі акти насилля були. Забували воду в людині і тут безпосередньо катували струму. Ну а це от залишки гумових гіків. Правоохоронці вже встановили частину підозрюваних і передали справу до суду. Це заступник начальника Росгвардії Ростовської області Олександр Науменко та його підлеглі Олександр Челенгіров, Анвір Муксімов та Олександр Бочаров. Ми передали слідчим ідентифікованих нами російських військових Єгора Бондаренкова та Андрія Лісова. Їх впізнав чоловік, якого вони катували кілька днів у цьому приміщенні. Не сознавав, що в тих людей реально проблеми з головою, що стільки агресії, ненависті, і просто, в принципі, в них щось є в голові, що змушує їх отримувати, можливо, навіть задоволення від того, що вони роблять, бо я не знаю, це як це. Можна, в принципі, живу людину змушувати таке робити і так знущатися. Виявилось, поліцейські якраз готували підозру для Бондаренкова. Він та ще двоє росіян до смерті забили чоловіка. Сергій був в одній камері з вбитим Сергієм Рубаном, військовим Херсонської ТРО. Прийшли троє, ну, і представились ФСБ Росії, попросили прийти на один час поговорити. Ну, і так сталося, на 35 днів повезли. День ми, я б не хотів його згадувати, але, бачите, пройшлося. Це було 17 червня. Ми сидимо за столом. При цим вони забігають, один з автоматом, Стьопка, ну це я так зрозумів, позивний. І оце ж іще десь четверо, троє чи четверо. І їх знову ж таки, оце школю забили під полицю. І Сергія тут теж забили, на це саме, прям ногами, ну я знаю, хвилин 5-7, можливо, десь, не знаю скільки. Оце ж били його, били, забили його в туалеті. І забрали Сергія. То Сергія хвилин 10-15, Сергій заходить, за столом сидимо, балакаємо, спілкуємося. Я чую, що Сергій вже починає читати молитву. І він вже втрачає координацію, вже починає якби відкидуватись назад. І я вже розумію, що... Він, здається, я допоміг, переложив на, ну, на полицю, да, на кровать шконками, тюремна оця ж кровать. Постукав коридор, кажу, ви викликайте швидку, бо він все, він вже доходить. Ну, коридор не відкрив, візьми полотенце, намочи, положи йому на грудь. Сергій оце ж вже почав читати молитву, це після цього загинув. А якщо я вам покажу ці фотографії? Оці я бачив фото, я не, ну це дуже знайомий, це, та, а оце Челенгіров, здається, Олександр, так, не пам'ятаю, це, ну я на нього казав лікар. Челенгіров з Большим, а тут Стьопка, перший забіг з оружием, і оце ж Єгорка Бондаренко, це вони били Колю. А потім цей Стьопка до мене, от, а цей Бондаренко, він переключився на Серегу. І оцей Челенгіров, Бондаренко і оцей Большой, вони його ногами били-били. Знаєте, як ото кажуть, на вечерю
повечеряли, і потім починають, як то кажуть, закази виконувати, да? Ну, закази оцих співробітників ФСБ. Як би ви охарактеризували Сергія? Сергія? Ну, як, з вигляду, ну, як, зі спілкування, то, ну, такий достатньо освічена людина, можливо, навіть більш інтелігентна такий, ну, нормально, патріотично налаштована людина. І його знайшли, вірніше, оце ж патруль орковський піймав з гранатою біля розташування орків після комендантської години. То над ним, звісно, його били дуже-дуже, я ж кажу, що він, ну і врешті-решт, я ж кажу, він загинув, помер. 16 числа мені на вайбер він прислав голосовую смс-ку. Мама, со мною все в порядке, я скоро буду вдома. Ну, неділі проходить, нет його, кожен день жду його, нет. Пошла в комендатуру писать заявление, написала заявление, потом через день пошла за результатом. И было написано, нет, Рубен Сергей выпущен 18.06. И вот это 8,5 месяцев не было никаких результатов. А 24-го, 23-го февраля этого года звонит следователь. И говорит, мы нашли вашего сына. А я до последнего надеялась, что он в плену. И он сказал, на геологов в братской могиле. Когда я делала обед, вот 18 июня, и хлопца одного позвала, и он это говорил. Он целую неделю ходил сам не свой. Всегда говорил, я что-то сделаю. Ты его еще и уговаривала, что ты можешь один ты чего не делаешь. А оказывается, все-таки сделал, полз гранатой туда.